Мої вітання у програмі «Влада Сумчанам». Сьогодні Ігор Ганенко, директор Центру дозвілля молоді. Пане Ігорю, доброго дня. Ваш центр орієнтований саме на молодь, така найцікавіша категорія. Розкажіть, будь ласка, от основні напрямки вашої діяльності, можливо, якісь найцікавіші проекти, якими ви зараз займаєтеся, програми? Найцікавіше, мабуть, і найосновніше те, що Центр дозвілля молоді, як ми вже знаємо, чуємо з назви, ми працюємо саме з молоддю. Молодь, згідно законодавства, у нас з 14 до 35, але дуже часто ми робимо заходи, які охоплюють набагато ширшу категорію сумчан і гостей міста. От, тому що Центр дозвілля молоді робить загальноміські і загальнодержавні свята. Власне, найцікавіше, мабуть, з них – це День молоді. От, День незалежності ми організовуємо, парад вишиванок традиційний. Це такі загальноміські заходи. Якщо говорити конкретно про наші напрямки роботи, то у нас є певні цінності, згідно яких ми будуємо всю нашу роботу. Відповідно, це в першу чергу, я думаю, що це актуально було завжди, але останні роки це надактуальна задача – це національно-патріотичне виховання молоді. Також ми працюємо у сфері пропаганди здорового способу життя, неформальної освіти і, скажімо так, більш такий відпочинковий сектор – це туристичний напрямок. Ми дуже багато робимо різних заходів, які саме пов'язані з літніми наметовими таборами, походами в Карпати, сплавами на байдарках. І ми не обмежуємося лише там цими заходами, тому будь-які ідеї, які у нас виникають, ми намагаємось реалізовувати. Ви цей досвід переймаєте у когось? Я думаю, що у вас є якась практика співпраці з іншими центрами, в інших містах, можливо, десь за кордоном навіть? Насправді виходить така ситуація, що, мабуть, ми задаємо тенденцію, тому що наш центр є одним з найстарших в Україні. От, ми створювалися ще в 2007 році, і, власне, дуже багато центрів, вони створилися лише там в останні там 5 або там 6 років. Є центри, які створюються тільки зараз. Тобто місто Суми може впевнено хвалитися тим, що молодіжний центр в Сумі з'явився одним з перших. От. І тому дуже часто інші молодіжні центри з інших областей, з інших міст звертаються до нас за ресурсною, за інформаційною підтримкою, щоб ми розказали, як створити такий центр, як він має працювати, що саме цікаве для молоді. Тому що от у нас є основний принцип – жодних рішень для молоді без молоді. Тобто перед тим, як проводити той чи інший захід, ми спочатку запитуємо у молоді, а чи цікавий буде цей формат, а чи цікавий буде там інший формат. Тому що, як ви знаєте, є така проблема, що там, можливо, в Радянському Союзі робили заходи там обов'язкові для там певних категорій людей. Але, можливо, ці заходи навіть не були цікаві цим людям. Тому в першу чергу ми керуємося правилом добровільності. От, і приклад, да, звісно, що ми беремо, намагаємося брати приклад з європейських країн. От, а от щодо України, як я вже говорив, ми одні з перших центрів, і тому намагаємося вже ми задавати тенденцію. А як у вас проходить ця комунікація з молоддю? Зворотній зв'язок? Ми спілкуємося з студентськими самоврядуваннями, ми спілкуємося з громадськими організаціями, спілкуємося зі школярами старших класів. От, тому цей зв'язок є, і нас радує те, що сама молодь дуже часто приходить і пропонує певні ініціативи. Тобто от буквально нещодавно, вчора, відбулася акція благодійна для поїздки в дитячий будинок. І цю ідею запропонували студенти спільно з волонтерськими організаціями. І ми їх підтримали ресурсно, допомогли там організувати це все. Тобто дуже багато ми отримуємо від самої молоді, від студентів, які приходять і пропонують нам варіанти різних заходів. Угу. А скажіть, які у вас є у вашого колективу, вашого центру, можливо, це цілі якісь на наступний рік? Ми, в принципі, наш центр, він
комунальної форми власності, і саме завдяки Сумській міській раді, і завдяки Сумському міському голові, ми дуже вдячні, тому що заходи, які ми пропонуємо, вони підтримуються, тому що ми аргументовано пояснюємо, що цей там ряд заходів, він буде сприяти тому, що молодь в місті Суми буде займатися активними і цікавими і корисними справами, а не просто там, всі ми знаємо, що є проблема там і там якогось там алкоголізму і наркоманії, і ми намагаємося молодь витягувати з таких негативних сфер і показувати, що є інше життя, є можливість займатися там громадською діяльністю, займатися волонтерством, організовувати різні заходи, бути учасником в цих заходах, і це не обов'язково має бути пов'язано з якимись там негативними звичками. От. Тому плани завжди є дуже великі і амбітні, але ми зараз на наступний рік вже подали наш план роботи, і в принципі я сподіваюся, що він буде навіть більш таки насичений, ніж в цьому році. Звісно, окрім того, що нас підтримує Сумська міська рада, у нас є дуже багато різних заходів, які ми робимо без фінансування. І без фінансування мається на увазі без бюджетного фінансування. Тобто або ми залучаємо партнерів та спонсорів, або ми пишемо грантові заявки та подаємося як центр, подаємося на цей на розгляд цих грантових заявок. І ми дуже часто, в принципі, і виграємо їх, і завдяки цьому, завдяки грантовій підтримці, ми можемо реалізовувати ті програми та проекти, які ми, наприклад, не змогли реалізувати, просто внести там в план заходів. Якщо конкретніше, що це, наприклад, буде на наступний рік? На наступний рік. Дивіться, ми зараз подали дві заявки, ми ще чекаємо результату, але перша заявка – це на ресурсну підтримку, тобто ми хочемо закупити більше таких, скажімо так, облаштувати в нашому центрі більше просторів сучасних. Тобто це закупити нове обладнання, нові меблі закупити. От. І ще один грант – це на створення такий поп-арт-хаб. Тобто це більше для творчої молоді, для розвитку саме такого культурного напрямку. От. Але знову ж таки, зараз ми говорити про успішність чи неуспішність не можемо, тому що ми ще чекаємо відповіді розгляду нашої грантової заявки. Але якщо говорити про заходи, які ми будемо проводити з бюджетним фінансуванням, на наступний рік у нас відбудеться, ми будемо традиційно підтримувати конкурс «Студміст Сумщини». Також це традиційні заходи, які ми проводимо кожного року. Це День Незалежності, це парад вишиванок, це День молоді. Як ви, мабуть, знаєте, в минулому році, в цьому, в 2019 році, Центр дозвілля молоді організував приїзд всеукраїнського відомого гурту «Без обмежень». Це зараз, я думаю, один з найпопулярніших українських гуртів, і ми дуже, дуже пишаємося, що нам це вдалося. От, звісно, наступний рік будемо старатися підвищити планку. От, дуже багато різних локальних заходів, таких, як я вже говорив, кожного року ми організовуємо наметовий табір, англомовний наметовий табір для підлітків, це 14-17 років, Joy Camp, тому вже зараз можемо, в принципі, запрошувати молодь, школярів. Особливістю цього табору є те, що протягом 10 днів на цьому таборі з сумською молоддю займаються волонтери з Євросоюзу. Тобто діти, які хочуть попрактикувати свою англійську, дізнатися більше там про неформальну освіту, про можливості, які в них є, як в українців, то ми запрошуємо і думаємо, що це буде цікаво. Ми впевнені в цьому навіть. І це справді такий неоцінений досвід, і нас дуже тішить те, що після того, як діти побули у нас на тренінгах, на цьому таборі, просто ми бачимо, що люди змінюються. І нас справді мотивує. Часто в соцмережах, наприклад, там, де ви оприлюднюєте вже як звіти про ваші різні акції, можна побачити коментарі, там, типу, а я не знав, я не чув, а куди можна звертатися, а де про це можна почитати? От скажіть тим людям, які не знають, куди можна звертатися, де про це можна почитати? Дуже багато різних каналів комунікації. Перший – це найтрадиційніший, мабуть, чи найпростіший – це Ливаневського 26.
Центр дозвілля молоді знаходиться за цією адресою. Нас там можна знайти ледь не цілодобово. Тому, будь ласка, запрошуємо всіх, завжди є чай, кава, печиво, тому будь-які ініціативи, будь-які ідеї, чи просто дізнатися там про можливості, про заходи, можна приходити до нас і запитувати. Другий варіант – це наші сторінки в соцмережах. Ми так і називаємося – Центр дозвілля молоді. В Інстаграмі ми підписані «Суми Youth Center». І тому, власне, можна підписуватися на наші сторінки і дізнаватися там інформацію. Тому намагаємося з різних боків заходити і залучати молодь. І, знову ж таки, і студентське самоврядування, про яке я вже згадував, також, якщо у нас проходять там заходи неформальної освіти, ми завжди пишемо листи на всі університети, на всі коледжі, технікуми, профтехучилища, залучаємо освіту також і, ну, там, і школярів, ну і завжди запрошуємо на заходи, які можуть бути цікаві молоді.